є співорганізатором цього заходу. І сьогодні в процесі проведення цього форуму обговорюють цікаві і дуже важливі питання. Це питання реформування правоохоронних органів, зокрема Служби безпеки України, застосування ними норм матеріального процесуального права. Це проблеми застосування інституту конституційної скарги як способу захисту прав і законних інтересів людини. Це питання застосування новел норм матеріального, кримінального і кримінально-процесуального права в особливих умовах, зокрема в умовах проведення колишньої антитерористичної операції, а тепер операції об'єднаних сил, питання гендерної рівності в процесі провадження досудового розслідування, судового розгляду і інші важливі питання, які стосуються сфери кримінальної юстиції. До заходу запрошені науковці, знані, відомі науковці України за її межами, а також фахівці практики – це правоохоронці і правозахисники. Цікаві питання, цікаві дискусії, цікаве спілкування і завжди відзначається тим, що виробляються нові підходи, нові ідеї, які потім лягають в основу і наукових досліджень, і навіть випадків підготовки нових нормативних актів для внесення змін діючих. Четвертий львівський форум з кримінальної юстиції – це непересічна подія для наукової громадськості, для правоохоронних систем. Чому? Тому що предметом цих форумів завжди є актуальні питання розвитку, реформування кримінальної юстиції в Україні. Цього разу на порядок денний винесена ціла низка значних проблемних питань, дуже цікавих питань, починаючи від гендеру, в розрізі кримінальної юстиції, закінчуючи питаннями конституційної скарги, яка запроваджується зараз в Україні. І цього року вже біля 800 скарг було подано до Конституційного суду, і велика частина з них стосується, власне, вже 14 разів. Так що це не перше моє відвідування цього форуму. Вважаю, що форум є надзвичайно знаковою подією в науковому житті нашої країни, тому що тут збираються фахівці в галузі кримінального права, кримінального процесу, оперативно-розшукової діяльності, тобто цілого комплексу наук, пов'язаних із боротьбою зі злочинністю. Висуваються надзвичайно важливі проблеми, підіймаються, які є актуальними для як сфери науки, так і сфери практичної боротьби зі злочинністю. На цій конференції я буду говорити про рівність у кримінальному праві, тому що питання рівності, вони повинні розглядатись не тільки як рівність між чоловіком і жінкою, але як рівність будь-всіх, будь-кого, в тому числі в сфері, яка є найбільш вразливою від порушення особистих прав людини. Безпеки України, такий спеціальний правоохоронний орган, вони дійсно теж свою частку своєї роботи в кримінальній юстиції виконують. Я очікую на подальші дискусії з приводу
внесення змін до Кримінального процесуального кодексу з приводу домашнього насильства. От. І далі мені цікава проблематика – це забезпечення засобами кримінального права, рівності прав, обов'язків і можливості людини і громадянина. Сподіваюся, що дискусії будуть конструктивними. Як сказав Вячеслав Олександрович, ми не вирішимо всі питання, але чим привабливі такі зустрічі, вони наштовхують нові думки, ідеї, які воплощаємо в книжки, в лекції, в аспірантах своїх. Сприяє у вирішенні найбільш актуальних проблем, які зараз існують як в законодавстві, так і на практиці. Хочу відмітити, що саме модератори, експерти і аудиторія, яка є присутня на цьому заході, має високий професійний рівень, і це, напевно, підвищує статус даного форуму. Хочу побажати успіхів, продовження, на цьому не зупинятися і обговорити саме найбільш актуальні питання, які існують в даному. Спасибо.